Генерал-полковник Руслан Хомчак був головнокомандувачем Збройних сил України з травня 2019 року. До того був і головним інспектором Міноборони, і начальником штабу сухопутних військ. Під час війни на Донбасі був командиром сектору Б сил антитерористичної операції. З тим періодом пов'язані найсерйозніші звинувачення на адресу Хомчака. Деякі добровольці та волонтери стверджують, що на Хомчаку лежить провина за оточення і розгром українських сил під Іловайськом у серпні 2014-го. Однак сам Хомчак всі звинувачення відкидає і каже, що він і сам міг загинути у котлі, як і інші. А відтак йому немає чого соромитись. Була ще одна неприємна історія, пов'язана з Русланом Хомчаком. Після того, як волонтер Ірина Абрамова опублікувала знімки жахливих умов розміщення військовослужбовців на полігоні «Широкий Лан», розгорівся скандал. В результаті Хомчак тоді отримав сувору догану. Але попри всі скандали, президент Зеленський таки призначив його головнокомандувачем Збройних сил України. Тож чому тепер звільнив? Як пояснили в офісі президента, Зеленський сподівався, що Хомчак, як досвідчений військовий, який крім того мав досвід роботи у Міноборони, зможе налагодити взаємодію між міністерством та армією. Як казав сам Зеленський, хотів бачити синергію. Але цього не сталося. І судячи з усього, саме через Хомчака. Тепер він має зосередитись на роботі у Раді національної безпеки та оборони. У політиці є такий прийом, коли людині номінально дають вищу посаду, ніж раніше. Однак на ній мало на що можна вплинути. Може здатися, що Хомчака відправили у заслання. Однак, я думаю, це не зовсім так. Тепер він перейшов на посаду першого заступника секретаря РНБО Олексія Данілова. А враховуючи те, що зараз РНБО фактично підміняє собою одночасно правоохоронні, слідчі та судові органи, Хомчак матиме неабияку політичну вагу. Тож, вочевидь, для президента він лишається важливим гравцем. Ну добре, а хто ж тепер очолює армію? Наказом президента новим головнокомандувачем Збройних сил України став Валерій Залужний. Він пройшов усі щаблі офіцерської кар'єри. Із відзнаками закінчив загальновійськовий факультет Одеського вищого об'єднаного командного училища, а також Національну академію оборони України. Командував взводом, батальйоном, бригадою. Під час війни був заступником командира сектору С і дійшов до начальника штабу об'єднаних сил. У 2017 році Залужному присвоїли звання генерал-майора, а у 2019-му призначили командувачем оперативного командування «Північ». Якщо судити по декларації Валерія Залужного, він веде доволі скромний спосіб життя, як для свого статусу. У сім'ї є 4 земельні ділянки та невеличкий будинок у Одеській області. Залужному належить китайське авто «Черрі Тіго» 2010 року. Машина дружини ще старіша. Якихось особливих доходів подружжя не декларувало. Що ж, сподіваємось, що Валерію Залужному таки вдасться створити бажану синергію між армією та Міноборони. Бо вона і справді потрібна. Країні, яка веде тривалу і виснажливу війну, вкрай важливо, щоб система оборони функціонувала як єдиний, злагоджений механізм. Ото таке.